Ми запрошуємо молодь Тернополя доєднатися до нашої ініціативи, щоб відчути ту частинку жаху, яку відчували наші предки, голодаючи багато років та перебуваючи у заключенні. І цим самим просто ми хочемо одним днем, однією ночі відчути там той жах, і щоб наша молодь розуміла, що предки прийшли. Ніч в музеї політв'язнів пластуни планують провести з 22 на 23 листопада. Після загальної панахиди на театральному майдані, що відбудеться о 16 годині, усіх охочих долучитися до акції чекають біля входу в музей політв'язнів, що на вулиці Коперника у Тернополі. Ми там всю ніч будемо дотримуватися посту, так сказати, будемо там дивитися фільм Янчука «Голод 33», щоб зрозуміти там ті моменти, які відбувалися в 30-ті роки там на Східній Україні. І перед початком цього всього у нас ще буде така спільна молитва наша за упокій душ тих мільйонів жертв. Додатково зголошуватись чи реєструватись для участі в акції не потрібно, кажуть організатори. Варто лише прийти в суботу, 22 листопада, о 16:30 в Тернопільський музей політв'язнів.